Вітаю вас, шановні друзі, і хочу вас проінформувати, що сьогодні президент України підписав указ, яким введено в дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо лібералізації зовнішньої економічної діяльності українських підприємств оборонно-промислового комплексу. Я переконаний, що це дуже важливий крок, який значно посилить оборонну спроможність нашої держави і дасть сильний поштовх для розвитку української оборонної промисловості. В першу чергу указ руйнує багатолітню монополію державних спецекспортерів. І відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони, українські виробники оборонної продукції, зброї, військової техніки мають право без будь-яких посередників експортувати продукцію власного виробництва. Що стосується імпорту, то за рішенням РНБО імпорт дозволений для підприємств ОПК незалежно від їх форми власності, коли йдеться про закупівлю обладнання, продукції військового призначення для потреб власного виробництва. А також дозволено імпорт для приватних підприємств, які мають прямі ділерські контракти з закордонними виробниками озброєння і військової техніки. Що дуже важливо, відповідно до рішення РНБО, дозволено мати прямі контракт і проводити без посередників закупівлю зброї, військової техніки нашим силовим міністерством, відомством, зокрема Міністерство оборони. Тобто без будь-яких посередників вони можуть закуповувати зброю, військову техніку за межами України, коли безумовно, це передбачено державним оборонним замовленням, і відповідна техніка і зброя не виробляється українськими виробниками. Відповідно до рішення РНБО, Кабінету міністрів доручено дуже стислі терміни внести відповідні зміни до своїх нормативно-правових актів цього питання, а також терміново внести на розгляд Верховної Ради зміни до чинного законодавства, які знімуть будь-які обмеження щодо експортно-імпортної діяльності наших українських виробників озброєння та військової техніки. Окрім того, я хочу проінформувати вас, що ми проводимо активну роботу із Кабінетом міністрів, і з Верховною Радою, зокрема, з профільними комітетами, щодо прийняття на законодавчому рівні, зняття будь-яких обмежень щодо приватизації державних оборонних підприємств, а також інвестування, в тому числі внесення зарубіжних інвестицій до цих підприємств, що на сьогоднішній день фактично жорстко обмежує чинне законодавство. Що важливо, що ці заходи з лібералізації зовнішньої економічної діяльності українських оборонно-промислових підприємств, з одного боку, значно посилять їх позиції, їх перспективу розвитку, їх конкурентна здатність і ефективність діяльності, а з іншого боку, ми не послаблюємо, і це принципово чути особливо нашим стратегічним партнерам, ми не послаблюємо експортний контроль. І діяльність всіх суб'єктів цього ринку буде відповідати всім підписаним Україною міжнародним угодам. Ну і безумовно, треба сказати, що всі ці заходи призведуть іще до одного важливого результату. Ми зможемо значно зекономити бюджетні кошти. Ми зможемо зробити цей сегмент і більш прозорим, і більш ефективним. Тому я переконаний, що всі
підприємств оборонно-промислового комплексу, вони давно чекали на таке рішення. І я сподіваюся, що подивившись ваші репортажі, вони будуть щиро цьому радіти. Дякую.